начало наше життя, то є магія. Помислав собі, що дуже добре було б створити струни на темат, що є емоції, що є мислі, ілюзоричність цього всього. Ежели то розпрацювати далі, то можна зробити ступньове допроводження чоловіка до зрозуміння неістотності велю речі, які перешкоджають йому, направду, бути вольним. Родився я в пінкному місці, на Кримі. Гури, може, дуже віна. З цілого зв'язку радянського приїжджали відпочивати люди. Кобіт. Файн. Молодость, як байка. Учився заводовця, не слухав мами, і для того пізніше дуже фізично працював. Мялим пам'ятам словник польсько-російський і учив слова. А бабця я ще, коли малий був, учила мій віршикам польським. Але пізніше все це запам'ятала. Бабця має кошення своєї в Лодзі, а дядек Садовський, пан Садовський, він це ніцо не мневі. Прийшов час на військо. Ну і нагле споткали кумпля, який шед в такій файній маринарці, в таким капелюші маринарським. Скунт є, що учився в маринарці. Що, я теж хочу. Через рік я вже був маринажем. Споткав дуже цікавих людей за той час, 8 років. Споткав дуже своїх навчителів, які мені допомогли. Всі кляштори, Хін, Індії, Таїландії, Сінгапури, Малайзії. Всюди ходив і в тих комуністичній життєвістості. Я ще чималися помполіти і комуністи, так же я мав спори, мені неприємності за своє заховання такого нестандартового. Ну і замість того, щоб, може, пропонували мені іще косити сяно на Сибірі, бо я надаюся тільки на це. Давай, повернемося. Це мене допроводило до Польщі настало. Коли скінчив з мужем, приїхав на Україну до сестри. Ну і без стан свого швагра не дуже такий спонялий фінансово, бо такі часи були страшні. Ну і помисляли ж ми, що хіба треба поїхати до Польщі. Я був вольний. Жона вже в той момент мала своє життя, бо дуже часу спензала в морі і був малоповажним чоловіком. Ну і не шкода було такого жучити. І у мене залишилося тільки на білет до Кракова і на два пива.
Ну, це купила півка йде. Будова. Хлопак йому вешці. Так. Купили мені за 20 злотих на добре. За їдзення. Мислі, окей, мені тиждень мені вистачає, але як тоді завжди дійшло до місяця, виплати не достав. Поїхав з гуралями, в кінці достав якомусь виплати вже за наступну роботу. І уж не вірю. Колись мені одна кобіта повідала, як фацит їй, коли виходив з лазінки, він не витирався, а став і чекав, коли висхне. Ефективно. Вона була, вона от такий оргазм доставала, коли він то робив. Споткались ми ще з Доротом. Якось то вийшло само, бо мала дуже досвідчення мене в тих справах. Ну, то кобіта не потрапив відмовити такому. От так почалося поволі. Рок минув. Дітське сусідство почалося, повстало. Секс, то є нормально, то є файне, але коли момент, якщо чоловік зрозуміє, усвідомі собі там таємниці, повідьми, некоторим дух святий, нірвана буддійська, то втеді чоловік розуміє, що секс то є так і щось, ну курче, ну це то є секс, коли свідомість і та ясність, вона не... Вона не порівняльна ні з чим. Тен спокій, ясність. А секс, ну це, ну, часами тіло хоче. Ну це, прошу дуже, і то ще додає кольору в тому всьому, вольність. Можна зробити байки коханій особі, що вона може, не знаю, що хоче, танчити, чути себе вольно. Ну, діти ограничаємо, то відомо, ні. Ще в одному покоєвому мішканні. Але та вольність дає радість. Радість життя. Завжди сяв щось написати. Взяли книжки у приятеля, як робимо сценарію ще. Ну і так уродився цей сценарій, повідьми. Я ще не є до кінця досконалий, бо бракує там лінії сюжетової. Та... Ну, то... Едвард, не можеш ще драпати, бо то слухати, вієш? Починався з дуже таких файних кольорів. Хіндуських, де малий хлопачок з родином спотика, ну, такого дуже цікавого чоловіка. І той візуальний контакт поводує, що має можливість свідомого вийти в сніння. А він входить в сен і нормально там функціонує. На кінці фільму ми разом збираємося і офіційно пропонуємо жонду панствовому, проводження терміну трансміграція. Тобто, значить, смерть перестає існіти, вони приходять в інший свят. Тобто, значить, в свят сну, створений через них. Пальми, може, тепло, пясок, безпроблемовість. Хто не хотів би такі локації мати? Ну і то люди перестануть боятися смерті, а будуть чекати на те локації. Коли то Коли ти в вакації прийдемо? З радостю, а не зі страхом. З
сценаріус цілковито узалежнений, повідьми так, від моєго досвідчення пшешлего, від тих подорожей, там хіндуські темати, від досвідчення, від пошуківань тих стежки, ну, від сенсу, пошуківань сенсу життя. Ні? Я вім, що в прийшлості людськість буде позбавлена смерті. Жадна забава, як би не виглядала, то фантастично. Найприємніші вспомнення то є порти, дуже віна, коліжанки, дискотеки. Коліжанка у мене була танцерка. Я дуже теж люблю танчити. І ми з нею цуда робили, а я ще алкоголь, то кончалося то все тим, що на пів розібране танчення, кренцення навколо себе танцеркам. Зачинали нам ставити алкоголь, то ж ми до призвичайні були до того, що зачинаємо шоу і доставимо то, що хочемо. Ні? Цікаво, як почався маратон. Ну, прочитала десь в газеті. Że jest główna nagroda za maraton. No i tak wiedziałam, że Edward ma naprawdę wspaniałą formę fizyczną. Pobiegniesz. Ja siedział za komputerem, powiedział tak. A później pomyślał, o, a co ja mówię? 42 kilometra to jest, jest kawał trochę, nie? No, a ja jeżeli powiedział, to już, no cóż. Zaczął codziennie wyskakiwać na zalew, na to jeziorko i biegać sobie. No i tak. Так, так, все почалося. Цікаво, мені було часом речі, яких не є в стані осягнути. Треба поконати то наше піщонце тіло, але треба мати ціль. Нічого бачити. Ну, опроч тренінгу, то є ціле життя приготування. То значить психотренінг, повідьми так. Некоторые называем то йогом, некоторые говорят, что это движение до Бога. Для меня то, что неведомо, то есть моим Богом. И хочу видеть все. Не? И вижу, что это есть возможно. Такое прижистое видение этого свята. И для того, те цвечения такой ясности внешней, то мисля теж в якийсь спосіб, то є приготування до маратону, бо маратон то є екзамен, то є висілок, який треба зробити. І тут там справдзася все. Edward mieszkał w suterenie. Tam było bardzo mało przestrzeni, nie było dobrych warunków. No, ale pamiętam, że to miejsce było dla mnie dużo przyjemniejsze niż jakiekolwiek inne miejsce we Wrocławiu. Jak skończyłam studium, miałam we Wrocławiu wspaniałą ofertę pracy. Znajomy rozkręcał własny biznes, gdzie miał i studium z miejscem dla mnie jako masażysty, fizjoterapeuty. No, ale w pewnym momencie przyjechałam tutaj, podjęłam szybką decyzję i do tej pory jej nie żałuję. Demonstracja nowych spodni. Если в
працы, мыслить о праце, а не мыслить о результате той працы, то человек будет заинтересован тем, что он делает, и ему будет интересно то, что он делает. И тогда им будет легко, и он будет доволен завжди. А результат сам прийдет. Ну и власне в такий способ пробовал он себе сугерировать. И базу мне то файно вышло. Завжди застановлюся над тим, щоб в якийсь такий дивний, чудовий спосіб змінити своє життя. Кедись споткав чоловіка в Шанхаї, хлопак з Болгарії. Оповідав, як він заробляв всі ці. Дуже файна праця. Сидіти вдома, працювати, заробляти собі. В тій хвилі то... Właśnie próbuję to coś takiego robić. Robienie okien to bardzo fajna praca, ale codziennie chodzenie do pracy 8 godzin, no to nie jest marzenie całego mojego życia, ale jeżeli trzeba to robić, to trzeba robić. Nie trzeba z tego powodu mieć jakieś cierpienie. Ale marzenie zawsze jest marzeniem. No i można spróbować. Я тебя замордую. Граны. Милость, милость. Для меня яснее милость Иисуса. Глобальная форма. Она всех приймує и не выружня никого. В цьогоденном житті це быть дуже практично. Już pracuję nad pomocą rodzicom w sensie wychowania dzieci, planowania przyszłości swoich dzieci. Nie? Taki projekt, jaki nazywał się programming. Jestem rodzicem i moja córka będzie wielką tenisistką, będzie zarabiać kupę kasy. Зробили мені ж стартову сторону. Получення бути щасливим і мати дуже пінензи, нема жодних притів сказати. Біжу бобрання скінчилося кепсько. Wszystko, co przychodzi, jest tylko informacja o tym świecie. Spotkasz się z człowiekiem, czujesz, to jest człowiek, to jego uczucia. To nie twoje, ty nie istniejesz. To uczucia. I wiesz o człowieku wszystko. Zachcesz, istnieje możliwość, takie czary, mary. Wszystkie te jego uczucia zniszczyć. Замикаєш очки спокійно і собі лежиш і ні о чим не мислиш. Чоловік перестає боятися. Приходить пристрашений, а тут так одним дмухненням раз, і у нього нема страху. Він нема страху, він не вівся ходить. Люди не розуміють, що так, вже існує така можливість. Тим пламінь повинен przebić się przez wszystko. Ja nie zajmuję się takimi rzeczami w codziennym życiu, ale
Ну, то не перешкодило мне иметь такие возможности и поведем своей родине какой-то способ вплыв иметь на здоровье, психофизичный стан жены, детская. Махание рынками такими, не? Махание там, то всё. То есть практически не потребно. Бо моим зданием может помочь людям, направда помочь людям, то только такой чистый умысел. Jestem umysłem, mam ciało, taka sugestia. I wtedy rozumiesz, że umysł nie ma ograniczeń, ciało ma ograniczenia. Taki moment, kiedy myśmy się poznali, ale wydaje mi się, że jeszcze wcześniej go widziałam w życiu. Czy w tym życiu. Nie pamiętam, po prostu wydaje mi się znajomy. Edward! Edward! Thank you.
для меня есть целем, сама цель. Содельное житие, якісь виконування, якісь чинності мають. Діти, жони, інтернети. Ну і коли їстиш тут, то в тебе все ясно і просто стає. І так, направду, в тій хвилі не мам цілі конкретної. Мам якісь дробні практики вивненчні, але вони дуже таємні. І не можу нікому повідати о них, бо то є моя справа. І допоки я не ужичивість не тих, того я не можу о тим мовити. Бо то є вивненчна справа кожного чоловіка. Таємна така молитва. Oh,